Привіт, друзі! Значить, продовжуємо нашу рубрику тест-драйв наших ПВС. Зараз ви бачите ПВС 14 ФОМ з ФОМ 1600. Ми знову виїхали на то саме місце, в глуху місцевість. Сьогодні туман, ніякого світла зовсім немає. І я хочу вам показати, як працює ФОМ 1900 і 2000. Значить, поїхали! Ось ми бачимо повна темрява, трішки хмари такі світленькі, все, більше нічого не видно. Поїхали, ФОМ 1900. ФОМ 1900 виглядає ось так. Досконала картинка, видно все, і дальність кілометр можна бачити. Як мені казали, курить підар. Тепер, як бачимо ми з машини, ми сидимо в автомобілі через скло. Ідеально підходить для водіїв, для спеціальних операцій, для нульових позицій. ФОМ 1900. Наступний ФОМ 2000. Нагадую, ПВС 14, ФОМ 2000. Про ФОМ 2000. Картинка ідеальна, якість зображення ідеальна. Білий фосфор з автоматичним затвором. У нас залишилося з четвертої партії два штуки, ФОМ 1900 і ФОМ 2000. Кому потрібно, звертайтеся до менеджера і забирайте його. У нас відправка буде у неділю.